Так, добрий вечір. Всіх радий вітати. Бачу тут деякі знайомі обличчя, от хтось. Ну і багато також нових, що також радує і той момент є для мене неприємним. Вибачте, у мене трохи така тут романтична атмосфера. Я при свічках, так само, як і, можливо, більшість з вас з відключенням, да, сьогодні маємо справу, але скоро повинен включитися світло, і я вже може буду більш приємніше бачимо для вас. Але все одно ключова да, тема наша сьогоднішня стосується зовсім не мене, а Вікіпедії. Дякую там за запрошення і за можливість виступити. І я поки ну, зараз я включу презентацію. Але також разом з тим розкажу про певний свій бекграунд, свій науковий інтерес, щоб було теж розуміння, що ви будете чекати, що ми можемо очікувати, і в чому якраз мій підхід до цієї теми, яку ми сьогодні з вами розглядаємо. Хвилинку. Я сподіваюся, що всім видна презентація. В разі, якщо будуть якісь технічні нюанси, кажіть. Ми також потім трохи відійдемо від самої презентації і подивимося на функціонал деяких інструментів і самої Вікіпедії. От, але так поки в класичному варіанті. Тож, мій бекграунд, мій науковий інтерес для розуміння того, чому я говорю сьогодні про Вікіпедію і в якому контексті. Я сам за освітою культуролог, і я з певного моменту став цікавитись такою сферою, як Digital Humanities або цифрові гуманітарні науки, да, як це дехто перекладає це як цифрові гуманітарні науки, дехто перекладає як цифрова гуманітаристика. Ну, мені більш близький перший варіант, і якщо буде цікаво, я можу пояснити чому. Але головна суть цієї такої міждисциплінарної дисципліни в тому, щоб використовувати, знайти способи, як цифрові інструменти можуть підсилювати якраз можливості класичних таких гуманітарних наук, тобто давати можливість досліджувати цей цифровий світ, особливо коли мова йде, да, ми існуємо в такому середовищі, коли є велика кількість даних, тобто от сама ця концепція, великі дані, з яким дуже складно, їх дуже складно сприймати, тому що да, в великій кількості, але ключове для нас, як для дослідників, що їх важко також аналізувати. І в цьому плані якісь такі цифрові інструменти можуть бути корисними. Тож, ну і фактично, от таку от дисципліну, такий підхід я от розвиваю, шукаю і намагаюся зрозуміти, які інструменти є корисними, які ні, в яких сферах їх можна застосовувати. І в тому числі викладаю це для студентів. Якраз основне місце роботи це Український державний університет імені Михайла Драгоманова, де у нас є магістратура присвячена такому зв'язку культурології та цифрових гуманітарних наук, і як магістри там дізнаються, здобувачі освіти, там дізнаються про нові інструменти, як їх використовувати. І сьогоднішня тема насправді частково в якихось нюансах розповідається саме студентам, і не так давно, да, щось подібне я їм якраз розповідав, бо у нас майже всі вже пари, більшість пар закінчилася, принаймні всі нечітки. От, і тому це, але також я завжди радий цим ділитися з більшою кількістю людей, тому що я буду радий, якщо це буде в нагоді вам, і також теж відкрити до певного фідбеку з вашої сторони. Бо я завжди, ну, коли ми говоримо про цифрові інструменти, завжди треба також рефлексувати і думати, да, наскільки доречно їх використовувати в тому чи іншому способі, чи що вони нам саме дають. Також щодо нашої структури, нашого саме сьогоднішнього вебінару, як би я хотів, щоб ми це провели. Я думаю, така от більша частина сьогодні ж зараз десь година, там година з чимось я буду саме розповідати. А той час, що залишиться, там, не знаю, 15-30 хвилин, скільки вже залежно ви захочете, ми
розглянемо ваші питання. Тому ви можете їх якби притримати на потім, або за бажанням ви можете їх писати в чат, наприклад, да, якщо є якісь нюанси, що ви не можете їх проговорити, і чи боїтесь, що ви їх забудете, і ми просто потім до них повернемося, да, вже після цього. Єдине, якщо у вас є певна ситуація з тим, що ви з чимось дуже не згодні, чи я десь дуже помиляюсь. Да, в процесі своєї цієї розповіді, і ви це розумієте, і хочете мене перебити, тоді, будь ласка, можете це робити. Головне, да, щоб ми рухались до цієї такої можливої правди, да, в цьому контексті, да, тому що це знов-таки ситуація. Ну, ми вже побачимо, можна тут підходити з різних сторін до самої Вікіпедії і до принципів її дослідження. Тож, принцип взаємодії такий. Якщо що, можете підключатися, якщо що, можете записувати питання, якщо не забувайте, а безпосередньо ми вже підходимо до самої теми. От. І перше, такий момент – це питання, що таке Вікіпедія. Ну і зрозуміло, що ми всі знаємо, що це таке в контексті. Що це така от цифрова енциклопедія, складається з багатьох статей, є різномовні версії, а от такий значний цифровий інформаційний проект. Ми знаємо також, що багато людей до неї звертаються. Якщо ми подивимось, коли ви записуєте такий чіткий термін чи якусь чітку історичну подію, то, скоріш за все, Вікіпедія, ну там в пошуковій системі, то, скоріш за все, одна із перших статей буде якраз перше посилання буде якраз на Вікіпедію. От. І тут момент, що ми можемо по-різному до неї підходити, і я також знаю, що тут може бути представники якраз ті, хто займається додаванням інформації до Вікіпедії, якраз є авторами чи редакторами саме цієї сфери, але я підходжу до Вікіпедії саме як до об'єкту досліджень, да? Тобто подумати не тільки, що от вона може бути як певне джерело інформації саме по цьому знанні, а що може бути додатковим, да? Цим додатковим нюансом, який вона може дати. І тут ми можемо говорити про різні підходи, деякі я тут вам представлю ці проблематики, чи як знов-таки до чого звертаються науковці, коли вони досліджують Вікіпедію. Тобто це також такий певний список, який, можливо, не є повним, можливо, десь він в деяких моментах повторюється чи є подібним. Певні нюанси зараз я більш конкретно по кожному з них пройдусь. І також що я повинен сказати, що це з виділені мною пункти, це не просто пункти, які стосуються якби чисто мого визначення, це також тих визначень, які я зустрічав, аналізуючи якраз вже готові дослідження в цій сфері. Тож зрозуміло, що я не це не ну варто сказати, да, що це якби не явно я не є таким першопроходцем в цій сфері. Є вже багато досліджень, які саме розглядають Вікіпедію як певний об'єкт. От і я цей наша зустріч це певне таке підсумовування, виділення яких ключових нюансів, і також більш під кінець я покажу певні вже технічні моменти, з якими ви можете працювати. І це буде такий початок шляху при бажанні, з яким ви можете слідувати далі, чи просто мати на увазі, що він є, да, щоб в якийсь момент при необхідності ви можете до нього звернутися. Також, можливо, ви подумаєте. Якщо ви якраз є автором Вікіпедії, можливо, вони наштовхнуть вас зовсім, ну, на те, як використовувати це якраз в цій вашій діяльності. От, тож ми також знаємо, що Вікіпедія це якраз такі проекти, які створюються, так би мовити, натовпом, тобто людьми, які вкладають свої зусилля. Якраз це не професійна діяльність в тому плані, що вона не є оплачуваною, тобто люди.
приділяють свій час і зусилля з власної ініціативи, щоб додавати цю інформацію, щоб редагувати цю інформацію, робити її коректною з точки зору їх чи з точки зору тієї позиції, в якій вони знаходяться. Тобто позиції, наприклад, в сфері культури, і що це якраз такий процес, це спільне формулювання знання. І саме якраз цей аспект мене і цікавить, да, і таким є, мені здається, доволі особливим для культуролога, що це процес спільного створення, тобто це певна така культурна практика, да, яка характерна для такої кількості людей, залежно від різних версій і різних тематик, да, тобто буде змінюватися їхня кількість, але що саме вони присутні і вони здійснюють цю діяльність. І це, звичайно, також веде певні питання щодо самого змісту, щодо самої там, не знаю, точності, правдивості якихось нюансів. Ми знаємо там, ну, як викладач також в університеті, ну, я знаю ці ситуації, коли, ну, я сам, напевно, теж до цього відношусь, коли студенти тобі починають відповідати саме сторінки з Вікіпедії, а не самі перші джерела, яким ти їм задавав, або це швидше прочитати і так далі. І проблема іноді не в тому, наскільки воно є точним, бо якщо б подивитися, да, дуже багато статей, ну, знаючи тих людей, які якраз пишуть для Вікіпедії, що вони дотримуються, да, цієї необхідності, що певні події, що є підтвердження певних подій, але да, все одно таке от сприйняття певне залишається в соціумі. От, і це якраз нюанс пов'язаний з тим, що це здійснюється особами, що це таке спільне формулювання цього знання. Отже, переходячи безпосередньо до самих цих пунктів, це, по-перше, це репрезентація. Да, тобто репрезентація, тут йде мова, да, саме не як певна така термінологія, це як термін часто зустрічається в культурологічних досліджень, це те, як саме представляються, наприклад, певні спільноти, певні теми в якихось сферах. Да, тобто наскільки до них звертається увага, і як вона теж репрезентується, яким чином, як це виділяється. Тобто це якраз дуже культурологічне, але також це відноситься і до соціальної сфери, до соціальних питань, може, політичних питань. Тобто тематики того, як певні теми можуть показуватись, як вони, тобто тут такий момент, да? Тобто яка тема буде представлена тільки в одній мовній версії, але не буде представлена в інших. Це вже питання репрезентації. Да? Якщо це, наприклад, не стосується виключно цієї культури, а навіть в тих випадках, коли це стосується цієї культури і є якоюсь такою світовою подією, вона може бути не присутня в інших версіях. Ну, і це вже певна репрезентація в цьому контексті. Також це може бути, що саме показується і що саме відтворюється. Да? Тобто, з чого складається Вікіпедія, хто там є якраз кому приділяється ключова увага. Да? Тобто, тут є також певний, можливо, це спільний нюанс з наступним як інтересом. Ну, тут в контексті репрезентації просто теж є дослідження, і ми трохи про це теж поговоримо в процесі. В одній німецькій дослідниці вона дивилася, як представлені ну, вона з сфери політики, і їй якраз було цікаво, як репрезентовані, як наповнена німецька, ну, там, англомовна також Вікіпедія, постатями політиків, німецьких політиків, і там як жіночої, так і чоловічої статі. Да? Тобто вона бачила, ну, і також дивилася на той варіант, що про них пишуть, да? Тобто, що є ключовим аспектом опису, да, тобто, що стосується саме їх позиції чи їх якогось приватного життя.
Ну і також там було певне співвідношення, певне таке дослідження з цієї статистики було показано, що от в контексті чоловіків більшість пов'язана з якимось політичною діяльністю, з якоюсь активною діяльністю, коли більша кількість жінок, яка там публікується загалом, і тут я вже говорю не про політиків, пов'язана просто з якимись відомими, якимись зірками, да? Тобто особами, які займаються зовсім іншою діяльністю. Якщо ми говоримо про якусь професійну сферу, дотичну до політики, якось цієї сфери, то більша репрезентація саме відбувається в контексті чоловічої статі. І так далі. Ну і тут, тобто, ця репрезентація це питання, яке може тут існувати в різних контекстах. Інтерес, це ми також розуміємо, що певні статті з'являються, тому що є до них інтерес. Інтерес людей, які створюють та самі ці статті, яких редактують, да, тобто, це перший інтерес, да, який тут виникає. Ми будемо говорити також про те, які ще ми інтереси ми можемо вкладати, це коли ми будемо говорити про ті дані, які ми отримуємо саме з Вікіпедії. Але зрозуміло, що вона також презентує собі певний публічний інтерес. Наприклад, як певна подія реалізується в тому, що переноситься потім в статтю, яка вже презентована в Вікіпедії. Мережеві дії. Ну, мережеві дії безпосередньо пов'язані з тим, що це створюється людьми, да? Тобто це також питання самої формування історії, да? Оскільки часто чи насправді завжди, да, над якоюсь статтею працює не одна особа, а багато, є певні обговорення, і це приводить до питання оцих мережевих дій, комунікації між різними особами, можливо, їхні дискусії щодо тематики, і це вже стосується якраз цієї сфери цих мережевих дій, як ми їх можемо в даному випадку визначати. Ну і також ми можемо це визначати в контексті якраз інтересу, да? Тобто, наприклад, наявність певних статей в Вікіпедії не означає там. Не переноситься буквально, ну, певних статей певної мови не переноситься буквально на всю кількість населення, да, там з тієї країни, які говорять на цій мові, а тільки є певною репрезентацією якраз цього інтернет-простору. Тому ми теж тут ми можемо завжди розуміти, що да, оця інформація з інтернет-простором, вона якраз там. І залишати, ну, справа в тому, що ми не можемо просто робити якісь висновки щодо того, наскільки вона переходить в реальний світ. Ми можемо говорити якраз про це представлено в інтернеті. Да? Тобто ми можемо говорити тільки про ці мережеві дії, щоб бути тут конкретними. Далі ми говоримо про цифрову пам'ять, зрозуміло, тобто, ну, це якраз ці питання пам'яті, збереження, що зберігається, для чого, кому, як, в якому контексті, як це знов-таки описується, вказується, що є ключовим і важливим для збереження, тобто це вже питання цієї збереження пам'яті. Є доволі цікаві теж дослідження в цій сфері. Виробництво знань, тобто тут я вже говорив, да, що це от спільне таке формалізовані і створення, і тут ми можемо говорити про сам знов-таки про цю процес редагування, процес спільної такої діяльності, спільного створення, і також да, тобто, знов-таки вибірку знань, які є важливими, акцентування уваги на певні аспекти цих знань. Трохи пізніше буде докладно про це в певних нюансах. Тобто ці теж нюанси тут знов-таки може бути така перспектива. Зрозуміло, що як в загалом гуманітарних знаннях, кожна така перспектива вона відкриває вам відповідний підхід і відповідну, можливо, методологію, да, в тому плані, як ви хочете це аналізувати. Далі цікавим є стереотипи. Наприклад, це може стосуватися як і статей, створених відповідно в самій конкретній певній культурі, так і статей про цю культуру в інших версіях, да, саме не на рідній мові, да, тобто якісь моменти, що саме вказується, тобто як описуються певні країни, це теж буде певним стереотипом, там можна знайти певні стереотипи. Тобто це таке близьке якраз для культурної сфери, як на мене. Крос-культурні відмінності, знов такі, це, наприклад, певна різниця між різними версіями, мовними версіями Вікіпедії, да? Тобто, що буде присутнє на ній, що буде показане на ній, які зображення будуть на одній версії, які зображення будуть на іншій, це справді може дуже часто формувати певні відмінності. Також це може стосуватися
да, якихось моментів, як буде називатися. Ви теж можете зустріти ситуацію, коли стаття на одній мові буде зовсім інакше називатися в іншій мові. Наприклад, коли це питання якраз певної політичної стратегії визначення, чи питання якраз розуміння історії, да, там, наприклад, геноцид армян, да, як буде точно різна версія в вірменській Вікіпедії і в турецькій Вікіпедії, так, і так далі, там якісь інші речі. Тобто, це якраз оці кроскультурні відмінності, вони можуть стосуватися не тільки якихось, да, таких прям якихось страшних подій чи якихось саме історичних подій. О, я бачу, що в мене вже з'явилося світло, то я трохи його додам. Зараз воно адаптується. Хвилиночку. Тож, тобто такі моменти, і зараз ми продивимось. Я підготував пару скриншотів з прикладів досліджень. І потім будуть на них посилання, деякі будуть вказані безпосередньо в самих інформації про ці дослідження будуть вказані на самих скріншотів. Якщо щось ви захочете дізнатися більш детально, то це теж зможете потім запитати. Ну і в будь-якому разі, якісь ці посилання будуть доступними для вас. Ми там вже потім під кінець розбираємося, яким саме чином це краще буде зробити. Тож, перш за все, я хотів би вам показати таку скріншот з проєкту Контропедія. Це проєкт, який реалізувався там в співпраці різних дослідників, і він якраз був присвячений аналізу статей, в яких виникає найбільше дискусій, да? Тобто, які є такими. Виникають найбільшої кількості різних думок щодо неї, тобто таких обговорень, там, коли ви бачите, там, ми до цього теж підійдемо, дивимося на інформацію про статтю з Вікіпедії, ми можемо дивитися, наскільки певна тема є контроверсійною, да? Тобто наскільки вона є вже усталеною, чи досі йдуть редагування її, да? Тобто йдуть ці редагування ідей, чи намагання її редагування, да? Це теж такий як інший аспект цієї сфери. І це такий проект, який там реалізувався і в деяких таких інструментах, про них вже під кінець буду говорити. А в даному випадку це стосується того, що це був такий засіб для аналізу, які пункти статті певної теми є ключовими для редагування чи дискусії. Да? От ви зараз бачите на скріншоті на своїх екранах статтю про глобальне потепління. І те, що виділено кольоровим ці слова, вони якраз пов'язані з тим, що викликало найбільшу кількість дискусій чи якихось пропозицій щодо змін з різних сторін. От чим червоніший колір, ну той колір, який є червоним, це якраз найбільше такі проблемні ситуації. От і вони якраз презентували таку ідею певного такого підходу інструменту, який би візуалізував цю інформацію і показував якраз надати вам можливість візуалізувати її, щоб розуміти оці моменти щодо дискусійності, щодо цієї контроверсійності певних ситуацій, коли ви переглядаєте саму статтю, щоб це було вже більш швидше доступним. На наступному слайді є трохи більш детальніший ще цей момент, да, де вказані вже конкретні ці поняття. Вказані тут є знов-таки оцей червоний квадрат і його ступінь насиченості, яка вказана в певному кількості відношення, яка вказує якраз наскільки воно було дискусійним, і є тимчасова шкала, яка показує, коли найбільше відбувалися ці зміни чи дискусії щодо саме цих питань. Тобто, і це от такий один
Справді, з таких значних інтересів до Вікіпедії є якраз інтерес щодо оцих дискусій, щодо оцих процесу не стільки створення знань, а саме того, як він відбувається, чи як існують оці протилежні думки, і чому виникають, навколо чого вони виникають. Да, там ми тут можемо побачити, що найбільше таким терміном, з якого є дискусії, це greenhouse gas. Да, там також є там карбон діоксид, ну тобто різні тут питання, тут вже да, безпосередньо залежить від цієї сфери, з якої тематики того інтересу, щоб розуміння її більш детально. Тобто це один з таких аспектів, до яких підходить один такий підхід, да, який можна застосовувати до Вікіпедії, і він є доволі популярним. Да, тобто саме цікавість саме до цих тематик. Зрозуміло, що ці тематики будуть пов'язані, можуть бути пов'язані не тільки з якимись такими речами загальносвітовими, да, щоб ми дивилися якраз да, їхні ідеї, вони також можуть виникати щодо кожної конкретної країни, чи певні особливості, чи певні нюанси. Я знаю, ну, можливо, теж мене тут хтось підправить чи доповнить. Я знаю, що точно в певний період часу одним з найбільш таких теж позначеним в самій Вікіпедії такі значних дискусій було те, як англійською мовою записувати місто Київ. Да? Тобто Київ якраз як переклад з російської мови, як було усталено в Радянському Союзі, чи якраз переклад з української мови. Да? Тобто це був такий значний, що теж був внесений впевнено, визначений, да? Якраз така сфера, яка існувало дуже багато тут дискусій. Ну, ми вже знаємо, ми з вами вже розуміємо, і у нас є дуже чітка позиція, як вона повинна записуватись. Да? Я думаю, що у нас всіх тут якраз тут дискусія щодо цього не виникає. Ну, так ми ж розуміємо, що можуть бути виникати якісь цікаві, унікальні там ситуації, статті в контексті кожного культурного простору. Там, наприклад, здається, в іранській Вікіпедії, якщо теж слухав про таке дослідження, там є про оцих теорію змов, і там є теорія змов, пов'язана з Microsoft, з тим, що там американська влада домовилась з Microsoft, що вони встановлять певні засоби в свою систему, які нададуть такий доступ для там військових чи спецслужб Америки, які там можуть відповідно там прослуховувати чи використовувати комп'ютери, на яких це буде встановлено. Да? І там вже можна теж дивитися, відповідно дивитися на цю статтю і переглядати, що які там дискусії щодо неї є. Тобто можуть бути як все загальне, і також конкретні культурні тематики в даному випадку. Так, рухаємося далі. Далі це якраз теж це дослідниця, яку я згадував раніше, да, яка говорила про момент репрезентації в контексті різної статі в сфері політики чи загалом інтересу в контексті Вікіпедії, але теж вона говорить про цей зв'язок між подіями і інтересу до певної події, як певні окремі події, які стаються в реальному житті, приводить до публікації певних статей, чи редагування їх, чи їх зміни, чи інтересу до цих статей, да, тому що на Вікіпедії також можна дивитися, скільки людей переглядають сторінку. Тобто це відповідний зв'язок якихось практик, які відбуваються якраз не в інтернет-просторі, а в реальному просторі, і як це потім реалізується в самій Вікіпедії. В даному випадку це дослідження пов'язано з розвитком руху Міту, який, ну, він започаткований був ще, здається, в 2006 році, але особлива увага до нього сталася в 2017-му, якщо я правильно помиляюсь, да, чи тут, де у нас, да, там, між 2017 і 2018, як ви бачите по самому графіку, воно було пов'язано з Алісією Мілано, яка тоді американська акторка, яка опублікувала, да, свій допис по відношенню до Харві Ванштейна і от в контексті харасменту. І тут ми далі вже бачимо, тут на наших екранах є три графіки, відповідний графік статті перегляду її статті, перегляду статті якраз про сексуальний харасмент і перегляду статті про гендерну рівність. Да? Тобто і тут можна вже дивитися, як оці от
чи існують ці зв'язки, да, між цими подіями, інтересом, як це реалізується вже в цьому цифровому просторі, інтересом до особи, наприклад, Алісі Мілано, чи її особи, чи до певної тематики. Да? Тобто тут ми явно бачимо, що, наприклад, оцей пік, бачимо, як пік в контексті двох статей, вони майже співвідносяться між собою. Да? Тобто це вже зв'язок реальних дій і якраз цифрового інтересу. Тобто тут вже можна проглядати якісь певні зв'язки. Тобто це отакий, типу, елемент цифрових слідів, про які ми ще будемо говорити, який тут може бути присутній. Тобто це якраз це показала ця дослідниця. Наступний підхід, який я хочу вам показати, це цікавий підхід, що в контексті того, хто створює Вікіпедію. Да, от, насправді ми вже сказали, що це люди, да, які зацікавлені, які створені, але також є боти, які редагують, які там, да, слідкують за цим процесом. Да, я тут не можу сказати, що я там прямо точно і докладно знаю всі нюанси щодо активності ботів і діяльності, але також в контексті свого такого розгляду різних цих досліджень я побачив, що є те, яке присвячене тому, хто саме створює, да, хто саме створює, верніше, редагує. Да, тут інформація про те, хто редагує ці статті. І тут ці кульки, відповідно, вони показують цю кількість, да? Тобто, скільки зроблено редагувань людини, скільки зроблено редагувань ботами. І тут якраз ці дослідники займалися цим питанням, вони ставлять питання, да? От наскільки значна роль ботів в цій діяльності, і що саме вони здійснюють, да? Тобто якісь там такі нюанси. Тобто там також в саме цьому дослідженні цей розподіл також показувався на основі різних країн, та, тобто різні активності ботів в контексті різних мовних версій Вікіпедії. Також там навіть показує якась ситуація, що в контексті певної тематики, якраз найбільшу певної теми, найбільше редагувань саме зробив бот, а не людина. Да? Тобто, і тут вже оце питання знов-таки про ці мережеві дії, процес створення. Знов-таки, я бачу, що потрохи якісь коментарі додаються, я розумію, що ми про це все зможемо ще поговорити, розглянути пізніше. От, це буду дуже радий це зробити. Інше дослідження, яке, не знаю, мені дуже подобається за своїм підходом, можливо, тому що воно також стосується візуальної сфери, бо якраз, наприклад, свою дисертацію писав більше по візуальній культурі, і досі воно таким є моїм об'єктом частим досліджень. І це таке крос-культурне порівняння, ну, знов-таки, різних мовних версій Вікіпедії в контексті однієї теми, однієї статті про мистецтво. Да? І в даному випадку ви бачите таку створену мережу між різними версіями, мовними версіями Вікіпедії, і тут є візуалізація зображень, які зустрічаються в декількох версіях, мовних версіях Вікіпедії. Да? Тобто ми можемо так подумати, сама концепція мистецтва, вона є всезагальною. Да? Тобто вона є плюс-мінус, в різних країнах ми якби згодні про те, що йде мова, що означає собою мистецтво. Але коли ми пишемо про мистецтво, коли люди пишуть про мистецтво в різних країнах, вони можуть показувати різні приклади, що стосуються. Да? Тобто це дуже цікаво в контексті тому, що ця тематика, вона є дуже такою, дуже багато варіантів в даному випадку. І тут цікаво, наприклад, коли, ну, ми бачимо, що тут одна із ключових точок в цій соціальній мережі є Джоконда Леонардо да Вінчі, там Моналіза, да? Тобто ми розуміємо, що, да, що багато версій, багато людей, які створювали саме ці статті про мистецтво, вони вважали необхідним саме показати її, да? Показати, щоб вона була таким обличчям цієї тематики, цієї інформації. Тут ми також бачимо цю політичну Венеру. Да? Тобто є, наприклад, також там японський.
гравюри вилетіло Хокусай, да? Інших художників. Тут ми бачимо Ван Гога, тобто є певні тематики, які можуть зустрічатися часто. Ми також можемо думати, чи є тут певні тематики, які зустрічаються, наприклад, в країнах, які знаходяться плюс-мінус разом, да? Тобто це теж може бути казати нам про певний зв'язок, це певна відмінність. Ми можемо також бачити якісь унікальні речі. Наприклад, там проглядувавши це дослідження, просто вирішив, що подивитися більш детально в контексті нього. Я з цікавістю, що ви можете теж перевірити, якщо ви зайдете зараз на якраз на польську версію, присвячену мистецтву, ви побачите, що там опубліковані зображення, які тільки стосуються польського мистецтва. Да, якимось, причому там, в тому числі, це є фотографія торта там якогось польського, який, тобто, стосується якраз цієї сфери мистецтва, але от там немає ні Монелізи, ні якихось таких от найбільш таких відомих світових творів. Тобто ця версія, люди, які створили цю статтю, вони вважали, що в контексті розгляду з тематики мистецтва важливо показати тільки мистецтво, яке стосується Польщі. Да? Тобто, що нам вже відкриває розуміння про якраз підход, знову таки, інтересу чи репрезентації, да, в даному випадку. От вони важливо, що треба в даному випадку репрезентувати саме польське мистецтво, не світове мистецтво. Да. Створення цих зв'язків між термінами і їхню візуалізацію теж важлива річ, до якої ми можемо дійти і думати про неї. Зрозуміло, що тут можна рухатись не тільки по мистецтву, а також по інших якихось візуальних чи якихось інших аспектах, які будуть представлені в самій Вікіпедії. Так, і далі ми переходимо вже до Вікіпедії як джерел даних про цю концепцію цифрових слідів, саме що ми можемо отримати самої Вікіпедії, що ми можемо побачити, що ми можемо віднайти, да? Тобто, що якраз ми з чим ми можемо саме працювати. Перш за все, це контент, да? Тобто це контент мається на увазі. Теми, які розглядаються, що там присутні, да? Тобто ми можемо працювати з це для нас є інформація, яку ми можемо працювати, да? Що присутнє, що не присутнє, як воно називається в іншій версії, тобто ця інформація, яка для нас зберігається. Історія змін, тобто як хто редагує, що залишається, що змінюється, щодо чого йдуть дискусії. Історія переглядів, да, тобто хто переглянув, скільки, ну, верніше, як переглянув, да, в який період часу. Щодо історії зміни, до речі, повинен сказати, що, в принципі, ми маємо доступ також до того, щоб бачити, ну, хто саме це робив, да, і в тому числі в деяких випадках можна навіть дізнатися, якщо людина використовує у нього є IP-адреса, да, визначена. Тут навіть можна в деяких випадках побачити, з якої країни. Ну, це вже питання приватності, але теж інший нюанс, про який ми говоримо. Ми можемо поговорити про посилання, да, то посилання на певні джерела, на певні ключові аспекти, що стосуються цієї теми, які ми теж можемо віддати. Інший момент це питання тексту, тобто, що саме описується, що саме визначається в контексті цієї тематики, яка вам презентована. Тут можна говорити також про лінгвістичний аналіз, да, і, можливо, тут є також представники, яким цікава ця сфера, то теж про це можна подумати, да, тобто, які саме слова з'являються, ну, і якраз про контексті такої тематики дуже багато. Ну, це що багато, не те, що дуже багато, але є дуже потужні інструменти, які можуть в цьому допомогти. Тобто, оце якраз контент-аналіз саме висловлювань цього наративу, який присутній, з цим дуже легко, насправді, дуже легко працювати. От, і тут якраз у нас виникає питання, да, кого ми в результаті аналізуємо. І тут зрозуміла цікава інформація, що в більшості випадків ми можемо аналізувати саме тих, хто створює, да, тобто автори самих Вікіпедії, ніж ми також можемо зрозуміло аналізувати тих, хто їх дивиться, але тут же знов таки питання, що це за інтерес і з чим він пов'язаний, да, чому вони переходять на цю сторінку. Це завжди є таке от питання в сфері досліджень, коли ви працюєте цифровим простором, можливо, хтось з вас знає, є такий також інструмент, як Google Trends, який показує нам
певні теми, які стають популярними, чи якраз їхню популярність пошуку певних тематик в Google, але там, наприклад, пошук певної теми не означає, що людина підтримується цією темою. Да? Тобто це теж, що вона підтримується, напевно, цієї позиції. Да? І тут завжди треба думати, тобто кількість переглядів вказує тільки на кількість переглядів. А далі, щоб вийти на якийсь інший рівень, треба думати, як їх співставляти з цими аспектами реальності, да? От як в контексті цього дослідження, в контексті міту, чи що і як ми тут можемо побачити, наскільки ми можемо відзнайти ці зв'язки. Тому оцей процес. Тобто тут простіше робити зв'язки між різними статтями, да, які прив'язані між собою, переглядів, ніж ну, можна з якимись подіями, але як це потім реалізується в реальному світі, це от складний варіант. Тобто це інформація про справні думки людей чи справній інтерес, на жаль, в цьому дослідженні, як у всіх дослідженнях, які пов'язані з інтернет-простором, залишається найменш, верніше, точно інформоване. Да? Тобто ми тут можемо робити тільки певні припущення, але ми тут точно, ну, ніколи точно не будемо знати, що як, що стосується. Так, рухаємося далі. І зараз я хочу поговорити, що ну, тут ми більше перейдемо до такої певної практики, що я правді більше люблю, коли якраз викладаю ці цифрові гуманітарні науки, якісь інструменти. Я більше люблю показувати, як вони працюють, що ми можемо отримати, ніж да, от просто показувати якісь слайди. Це така от практична взаємодія є цікавою, я думаю, більш корисною, да, в цьому контексті, коли ми говоримо саме про підходи для аналізу. І тут ми будемо говорити про саме про дані сторінки, що перш за все ми можемо дуже багато всього отримати з самої Вікіпедії. Да, тобто ми можемо дізнатися про процес обговорення, ми можемо дізнатися про історію змін, про статистику сторінки, про перегляди і код. Код є дуже важливим для чого? Для того, щоб збирати дані, коли ми кажемо про якраз коли ми кажемо, що ми хочемо якраз аналізувати велику кількість інформації пов'язану з Вікіпедією, і ми хочемо вибирати цифрові інструменти, дуже часто нам треба певний доступ до коду, щоб зробити цей процес веб-скрепінгу, а саме збору даних з сайтів. Ну, про це трохи пізніше. Зараз я, напевно, на трохи припиню якраз зараз розширення свого екрану, тому що я тепер покажу вам не просто саму презентацію, а якраз покажу вам свій браузер. Я сподіваюся, що ви його зараз бачите. Так, бачимо. Дуже дякую. І ми вже перейдемо до цієї інформації щодо як працювати з самими сторінками. Я думаю, що знов-таки тут є автори, можливо, вони знають цю інформацію, да, як можна отримати саму Вікіпедію. І якщо у вас будуть якісь доповнення, теж буду радий це почути, тому що я в певному теж на шляху до дослідження цієї тематики, а точно не в кінці нього. Тут. До речі, да, я тут відкривав, і можемо, щоб підтвердити свою думку, от польська версія про мистецтво, да, що польською називається штука, і тут у нас ну тут тільки в контексті архітектури, да, є приклад, якраз не стосується Польщі, але от в контексті інших вер тут да, ми бачимо твір живопис, ми бачимо хор, деякий, скоріш за все, прив'язаний, ну, якимось чином якраз прив'язаний до такої найбільш популярної релігії в Польщі. Тут ми бачимо процес кулінарії. Це зовсім не те, що ми побачили в англомовній версії, яка стосується мистецтва. От, а я хотів, ну, оскільки да, у нас. На жаль, ключова для нас всіх тема, ну, яка відповідно тому числі якби нас всіх об'єднує, да, в контексті російсько-української війни, я вирішив, щоб ми переглянемо певні ситуації, як можемо працювати з цими сторінками і також з певними інструментами саме на основі неї.
От. І в даному випадку я більше, ну, в даному саме дивлюсь на англомовну версію, потім, може, ми також подивимося на україномовну версію. І просто хочу вам показати, ну, може, давайте я відразу також відкрию українськомовну версію, щоб ми бачили, як це може розрізнятися, да, в різних цих мовних версіях. Тобто, перша ключова інформація, яка нам дається, це якраз це процес обговорення. Да, він тут є на горі біля самої сторінки. Так само в українській версії є от сфера це обговорення. І переходячи до неї, ми можемо дізнатися загалом про цю статтю. Тут, як бачите, є певні теж там принципи, теж вказані, яким керується Вікіпедія, та як треба поводитись. От, вказано, да, що це тематика, яка продовжиться, зрозуміло, тому що ситуація не закінчилась, але також це може бути і стосуватися певних тем, які, може, історично вже закінчились, але, наприклад, і щодо них існують, можливо, дискусії, да, тобто, що може бути і такий в якийсь момент. Я можу так про це подумати. От, тут. Тут є якісь такі більш статистичні дані. Тут є дані щодо класу статті, і можна перейти якраз дізнатися, да, які ці рівні є, да, якщо ви хочете дізнатися, зрозуміти, до чого вони відносяться. От, тут, ну, може, цікаво, що може бути інші ці варіації в мовних версіях. От, ну, в контексті page view у нас є окрема сторінка, ми до неї ще повернемося. І відповідно тут ми можемо бачити якраз дискусії щодо певних тем, да, які щодо обговорення певних частин цієї статті і часу, да, коли це відбувається, і яких це стосується. Як тебе бачимо, найбільш останній стосується якраз військ Північної Кореї. Да, і відповідно тут же можна дивитися на різні тематики по всій сфері, що як на що звертається увага, хто, якщо як коментують свої позиції, наприклад, на що посилаються, да, в контексті. Тут вже можна розглядати саме цей процес обговорення як процес створення цього знань, чи того також в контексті, якщо соціально говорити, ми можемо говорити про акторів зацікавлених, да, в тому, що як твориться, це теж такий момент, який тому може бути присутній. Тобто, це один такий момент, який нам доступний. Далі у нас є історія перегляду. Да, тобто теж певних тематик ми можемо тут дивитися певні зміни, тобто історія якраз створення, да, тобто певні зміни з певним періодом. Ми можемо тут перейти, ну, є певна така близька до своєї суті інформація, але теж якісь речі, які там тут може бути актуальні в контексті якраз цього створення знання. Далі у нас тут є, наприклад, статистика сторінки, що може бути цікавим в контексті, ну, якоїсь, знов-таки, є загальна інформація, з якою ми теж можемо працювати, да, там, скільки посилань в контексті, куди вона відноситься, але також люди, тобто представники, які якраз її створюють, да? Тобто, хто найбільше бере участь, ми можемо перейти і відповідно дізнатися певні особливості, які стосуються цього автора. Да? Тому що в деяких випадках це теж я бачив в контексті різних досліджень, там була ситуація, коли переходячи з автором, ви можете побачити, що цей автор заблокований, але також він є тим, хто найбільше вніс редагування в цю статтю. Да? Тобто, це теж, що може проводити теж до певного розуміння, визначення цього контексту, так якось він створюється. От. Тобто, є така теж тут інформація, яка є для нас доступна. Тут є інформація теж про ботів і теж присутні роки, тобто така от доволі
детальна різноманітна статистика, з якою вже можна працювати різним чином, в залежності від зв'язки з різними проектами, да, тобто в залежності від вашого саме особистого інтересу, як ви хочете аналізувати саму Вікіпедію. І PageView, якось мені трохи це ближча сфера, да, моя тематика не дуже стосується якраз процесу створення знань, але це важливо теж було зазначити, дивлячись на те, що інформація про прилагоді не завжди може бути перенесена в контексті точних термінів, але вона все одно є цікава інформація, з якою ми можемо працювати, да, тобто на якою ми можемо також звертати увагу, оскільки також, як я і сказав на початку, що дуже часто, визначаючись, забиваючи в пошукову систему певну подію, ми бачимо перше посилання на Вікіпедію. Да? Тобто це теж все одно вказує на певну таку значну ситуацію. Тут ми можемо бачити кількість переглядів і відповідно визначати якісь терміни, дивитися в контексті різної дати. Ну, до речі, можна подивитися за місяць. Ми можемо, наприклад, порухатися. Ну, ми можемо порухатись в 2001 рік, і чому це може бути важливо? Тому що ми також можемо розуміти, ну, в цьому контексті ми розуміємо, що стаття, присвячена російсько-українській війні, вона стосується, ну, була створена до повномасштабного вторгнення, да, і просто тоді вона там, наприклад, могла називатися іншим чином, що теж можна побачити в цій історії створення. Тобто тут. Ну, але що може бути незрозуміло, да, в даному випадку ми дивимося контекст, який є близький нам, і ми розуміємо, як і що до нього відноситься, тому я це показую. Але в контексті, коли ми досліджуємо, наприклад, мовні версії чи певні тематики, історичні події, які стосуються інших країн, ми можемо цього не знати, і якраз і розуміння цієї ситуації буде нам давати оцей перегляд такого значного проміжку часу. Ну, як бачимо, ми розуміємо, що найбільшу таку популярність до неї якраз було звернуто в період повномасштабного вторгнення, початку його, і ну, навіть тут можна, давайте можемо зробити так, що ми подивимося виключно в днях. Ми бачимо, що більшість інтересу стосується з 2 по 20. Тут можна вбити конкретні дати. Давайте дивимося 4. Якщо ми виберемо трохи раніше час, буде це змінено. Да? Тобто ми можемо вже структувати і дивитися, наскільки воно справді належить до цих моментів. Ми бачимо, що ми також, ну, тут відповідно можна вбити сторінки, і подивитися, як ми бачимо, тут можна ввести декілька сторінок, наприклад, і давайте подивимось. Ну, якщо я додам іншу. Це вбивство назву. Через те, що у мене зараз прив'язаний до одного проєкту. Окей, ладно. Через те, що воно прив'язане саме до англомовного проєкту, то тут я можу зараз тільки англомовне додати ці статті. Тобто ця інформація, якою ми можемо працювати, звичайно, що ми можемо придивитися цю саму інформацію, якщо ми прийдемо на українську версію, придивитися інформацію щодо цієї статті вже написано українською мовою, да? Тож ми зможемо подивитися цю інформацію, наприклад, її співставити, да? Якщо ми говоримо про. Давайте, щоб так швидше місячно.
Можна теж подивитися там ці фінанси, їх якось поставити потім, оскільки вони і відносяться між собою. Ну, тобто, це та інформація, яка у нас присутня. Як бачите, тут можна дивитися як контекст користувачів. Паук – це те, що відноситься до якраз пошукових систем. Да, тобто можна таким чином прибирати між, ну, розумієте, да? Тобто можна дивитися на всіх загальну кількість, а поук це буде безпосередньо пов'язано з пошуковою системою, тому що не автоматично прив'язані, ну, між собою мають цю процес синхронізації. Так, ми можемо дивитися на зараз давайте я просто щоб не скопі. Це зробив. Запам'ятала, що я вже перейшов цей варіант. Ладно. Ну-ка. Окей. Так. Повертаємось. Тож, окей. Тепер воно перейшло в український варіант. Я хотів. От, і ми можемо, да, ну, насправді, да, тут побачити цю вибірку за вагами, теж цей нюанс, який може нам відкрити інформацію про певні перегляди, знов-таки про варіанти на тих, яких мовах вона представлена. От, добре, що ми можемо це дивитися, як список ми можемо завантажувати, що дуже добре в контексті потім роботи вже з детальними, з якимись іншими програмами. Так, ми загалом можемо дивитися, що є найбільш популярним. Да? І тут ми вже там, можливо, тут можемо перейти на українську версію, да, які тематики в даному випадку Вікіпедія, статистика подібна до того, що дає собі Google Trends, знов таки, з якими можемо дивитися, да, які теми є найбільш популярними. За певний період часу, знов таки, що теж буде цікавим нюансом, яким ми можемо звернути увагу. От, то що тут у нас є? У нас є також інформація за сайтами, з варіантами цих проєктів ми можемо дивитися за категоріями. Да, тобто можемо додати загальну категорію, є перенаправлення. От з цими перенаправленнями в мене якось не працювало, коли я задавав, воно дуже довго думало, і в результаті мені так нічого не дало, оскільки я не працював. Напевно, можливо, це воно може обробити, коли це стосується тільки невеликих якихось може тематик. Не знаю, може цим чи менше було пов'язане. Хтось цим працював, буде цікаво почути і вас. От. Користувачів знов таки інформацію можна отримати, і можна спрацювати знов таки з якимись зображеннями, дивитися теж цей аспект певного інтересу до них. Тобто теж можна звернутися до цієї візуальної структури щодо дій з ними. Тож, це те, що стосується того, що може дати нам, ну і повертаючись. Цьому сторінки ми можемо продивитися сам код, що знов таки я кажу, є важливим, коли ви працюєте з веб-скрепінгом. Веб-скрепінг це такий цифровий метод збору даних з онлайн-сайтів, і зараз більш детально, в тому числі, я буду, ну, так, не супер детально, але в загальних рисах я теж про нього буду говорити. Повертаючись до моєї презентації, що я хочу тут показати цей слайд, це такий перелік деяких ресурсів, з якими можна працювати, цифрових інструментів, які можуть допомогти трохи спростити деякі процеси. Чому трохи спростити? Також тому, що деякі з проєктів в цій сфері вони розроблювалися, але потім через недостатність фінансування чи закінчення фінансування, вони вже ми не маємо до нього доступу, чи цей доступ є обмежений, і зараз є якраз
говорю про деякі такі ресурси. Один з таких ресурсів це DMI Tools. От, я потім також надішлю це в чат. Я думаю, що ці посилання ще раз вам передублюю, коли ми перейдемо до сесії вже питань. І якраз DMI Tools тут Digital Method Initiative, і ви зможете тут багато є інструментів загалом з роботи з цифрово з дослідженням інтернет-простору. Тут також є публікації, які стосуються цієї тематики. Тут є інформація про зимові та літні школи, які присвячені цим темам. Тобто, при бажанні це теж може бути вам цікаве джерело для подальших ваших досліджень. Але у них також є певні інструменти, які були створені спеціально для певних сайтів, наприклад, як для Вікіпедії. На жаль, вони, наприклад, не всі вже працюють, чи не всі вже до них ви вже маєте доступ безпосередньо, але теж із ними ви можете працювати. Тобто, от ну, Expand TinyURL це просто загальний насправді інструмент, який теж може бути корисним в кодексі Вікіпедії. Він розширює скорочені посилання на більш повні, якщо вам знов-таки треба це скопіювати для себе. Оцей от цікавий інструмент, який ж зараз вже не працює, причому десь, я не знаю, там півроку назад, чи там далі він працював. Точно рік тому назад ми з студентами ще його використовували, а зараз він є доступний тільки для студентів Амстердамського університету, на жаль, да? Тобто він не всі. Тобто він якраз пов'язаний з тим, що він віднаходить і збирає всі ці зображення з різних мовних версій в контексті певної статті. От. І тут є приклад щодо того, як він застосовується. Просто ви можете розуміти, що такий інструмент є. І загалом я думаю, що якщо у вас буде якесь важливе дослідження, то можна їм написати і запросити про цю можливість якогось доступу, чи може вони підскажуть, як можна з цим працювати. Ну, зрозуміло, що можна придумати, як і по-іншому з цим попрацювати, але оце збирання даних, воно тут може бути корисніше. Ну і так бачите, до кожного цього інструменту є інформація, як його можна там використовувати, для чого його використовувати і як. Тобто, зараз давайте повернемось варіант. Я виберу цю статті. Так, де я його відкрив? Ну і дуже корисно в тому, що з багатьма з ними можна працювати в контексті не однієї статті, а декількох статей, і в контексті того, що в багатьох випадках ці дані вони потім презентують у вигляді таблиць, да, з якими можна працювати. Тобто створюється така таблиця якраз по історії змін цієї статті, да, з яку ми можемо вже витягти. Тут є посилання, да, якраз на окремі тематики. Тут говориться про час, коли це зроблено. Тут говориться напис визначені користувачі, які цим займаються. Тут може бути вказано, якщо це бот, чи якщо ні. І в деяких випадках може бути вказано IP-адреса, якщо ніхто не використовує там, якщо вона якраз є доступною, там буде зараз, шукаю, чи є тут десь це представлене. О, да, тут ми щось в деяких випадках ми бачили, да, що, наприклад, з Росії, да, там, з Фінляндії, України. Ну, тобто, не завжди нам щось може розповісти, да, тому що це теж може бути, можна це всі системи обходити, але просто те, що є така інформація. Ви отримаєте таку таблицю, і тут вже можна працювати з цією тематикою цієї історії. Так, далі entry check це, наприклад, те, що можна знаходити в статті, певній статті, яка присвячена навіть в декількох статтях ми можемо знаходити ключові слова. І це, ну, зрозуміло, що якщо ми працюємо з однією статтею, це не має особливої значимості, да, тому що ми можемо просто натиснути Ctrl F і пошукати це слово
чисто вводячи його. Ну, в даному випадку я вважаю слово геноцид. Та, і ми бачимо, що воно 11 разів тут використовується. Але це може бути цікавим в контексті, коли ми хочемо порівняти дві якісь статті, може, на різну тему, ну, плюс-мінус в контексті якихось. Наприклад, ми можемо. Друга світова війна. Ой, що знаю, я неправильно записав, але це неважливо. Google мене виправив. Я можу забити теж статтю англомовну про неї і подивитися на інформацію, як воно, як це слово зустрічається в тій версії. І ми бачимо, що, наприклад, про російсько-українську війну вона зустрічається 44 рази, про Другу світову війну вона зустрічається 22 рази. Ну і це питання якраз про ці наративи, які от створюються в контексті цих статей, да, і, або також, що є ключовим в контексті певних подій. Ми також можемо подумати, що, наприклад, слово, ну, пізніше розглядаючи ці нюанси, передивившись, наприклад, категорії, до яких відноситься там стаття про Другу світову війну і чи загалом розуміючи контекст, можемо подумати, що просто ключова інформація, яка стосується там геноциду, буде ми знайдемо в статті про Голокост, да, чи такого плану. І тут якби можна, ну, знов таки, можна таким чином, мабуть, аналізувати цю репрезентацію. З іншої сторони, я так думаю, що також в контексті якогось авторства чи якихось інших підходів можна думати про те, як, можливо, там, якщо ви хочете показати, знов таки, якщо ви займаєтесь певним такою, якраз як автор, ви записуєте цю інформацію в Вікіпедії, її презентуєте і хочете, щоб на неї звертала увагу міжнародна спільнота, то ви можете розуміти, що, можливо, для висвітлення цієї теми варто створити, подібно до того, як в контексті подібних подій відбувається, створити окрему статтю, яка буде присвячена цій тематиці, щоб там було це перенесено. Або, ну, також ми можемо розуміти, наскільки це там зараз важливе акцентування на цьому моменті, тому що да, в контексті цього періоду часу. Тобто тут вже можна різним чином аналізувати, думати про варіанти, чому це так створюється. Зрозуміло, що це стосується самого авторства, да, того, як створена ця стаття, і це може бути дуже іноді суб'єктивно, індивідуально, але в деяких моментах ми можемо теж думати про такі якісь спільні висновки. От, далі інші дві версії. На жаль, ну, оцей TalkScraper, він не дуже працює. Минулі версії, коли його використовував, він не дуже презентувався мені. Так, а от. Цей інструмент він просто передає нам, він вказує, тобто ми вказуємо якусь статтю, і він показує нам, скільки є версій мовних і створює на них посилання. Тобто зрозуміло, що ми цю інформацію можемо отримати з самої Вікіпедії, але коли ми працюємо з великою кількістю таких даних, і коли ми знов-таки потім їх переносимо в якусь табличку, де ми вже детально це аналізуємо, дуже зручно, коли є такі інструменти, які спросять нам час між тим, щоб ми там 20 чи 30 разів робили Ctrl-C, Ctrl-V, чи записували якісь позначки в самі ці клітинки. От. Потім самі результати будуть представлені тут в файлі output, і його можна буде зберегти в різних версіях таблиці, і вже потім з ним вже докладно працювати. Так, я бачу, що я вже так, щоб у нас залишив час на обговорення, я зараз залишу цей процес до визначення цих мовних версій і повернуся до інших інструментів, про які я хотів поговорити. Це Контропедія, да, про яку я вже вказував. Загалом проект застопорився, немає. Вони хотіли створити ще теж такі якісь зручний інтерфейс, якими користуватися могли всі. Але те, що вони створили, те, що існує, це код для Python, які можна використовувати, да, для мого програмування в Python, вже якраз для збору і порівняння цих створення цієї візуалізації. Тобто це присутнє, і з цим можна при бажанні, якщо ви знаєте цю володієте цим знанням, якимось початковим, чи достатньо навіть якимось базовим
Чи подивившись якісь відео на YouTube, можна спробувати цей процес теж реалізувати, я думаю, що. От, принаймні, в деяких випадках в мене так виходило. Так, далі, якщо ви насправді вже займаєтеся, ви знаєте, да, якусь якраз Python, і ви хочете зібрати здані в Вікіпедії, то не треба видумувати якісь велосипеди. Є окрема бібліотека Вікіпедія, яка дає вам можливість зібрати ці дані. Якраз, тобто в Вікіпедії, як і в багатьох таких ресурсах, є свій API, який дозволяє працювати з ним. API – це як такий, можна привести приклад офіціанта в ресторані, якому ви замовляєте, да, ви робите замовлення, а він вам приносить. І відповідно через нього можна працювати, щоб отримати цю інформацію, ці програми. Тобто тут теж, тобто це вже є створеним, і можна працювати через нього і не напружувати систему якимось іншим чином, тому що в контексті веб-скрепінгу завжди теж треба пам'ятати про етику, бо при якимось агресивним процесом, коли ви не дотримуєтесь нормам, закладеним використання цифрових інструментів, ви можете піддати вплив на самий ресурс, що може, да, якраз принести йому технічної шкоди. Тому не варто це робити. Ну, більше зараз ресурсів мають дуже добре оснащені захистом в цьому контексті, але все-таки з цим можна працювати. Ну, теж важливо пам'ятати про цю етику. Ну, є безпосередньо сторінка про API в Вікіпедії, де там можна більш детально вказано, що як можна отримувати, що можна просити. І це вже, знов-таки, я вкажу вам цю інформацію, можливо, вам для вас ще не дуже зрозумілим, але, ну, якщо ви захочете саме рухати всі сфери, ви можете якраз розуміти, що це те, що ви повинні освоїти для себе. Ну, воно насправді не є дуже якимись складними. Такою поступово, покроково це все можна опанувати. Ну і також тут я додавав посилання на інформацію, як можна через таку бібліотеку, як Beautiful Soup в Python теж скрепити в Вікіпедію, теж там збирати якісь окремі дані, які вам необхідні. В тому числі можна зробити ту ж саму річ зі зборів зображень з різних мовних версій. Це теж такий процес, який можна зробити. І ще є такий застосунок Wikibrain. Я насправді ним особливо так не замислений, нещодавно про нього дізнався. І він, ну, він просто працює Java, а я трохи більше, ну, по Python я хоч трошки, а почав я зовсім там ніколи не пробував, тому це теж той варіант, з яким можна працювати саме в цій сфері. Ну, там безпосередньо є інтернет-сайт, який розповідає, що і для чого він тут створений. Тут він якраз присвячений цій роботі з різними мовними версіями, в тому числі, там, здається, якщо не помиляюся, це був проект прив'язаний, що там теж є там дуже зручний спосіб перекладу різних версій, тобто в цьому варіанті можна освоїти їх такими, як вони презентовані, і в цьому не вт... ну, що це був такий більш правильний переклад, а не просто через перекладач. Якщо вам іноді треба продивитися мовно зміст сторінки мовою, яку ви, ну, точно не знаєте і точно дуже швидко не опануєте, хоч приблизно зрозуміти, що саме там показано, то щоб більш бути точним, краще використовувати більш точний ресурс. От, тобто це такі ключові речі, інструменти, які я тут хотів в цьому контексті зазначити. Звичайно, вони не обмежуються тільки ними. Я думаю, що можна знайти ще якісь додаткові, але це ті, які найбільше зустрічаються чи зустрілися мною, да, напевно, можу так сказати, коли я звертався до цієї тем, якраз до цієї теми, да, до дослідження Вікіпедії як об'єкта. От, тож, в принципі, на цьому моя така от лекція закінчена. Я дуже дякую вам за увагу і тепер готовий відкрити до дискусії запитання.
чи от, да, якихось таких обговорень, чи можливо, якщо там в тому числі якісь треба підказки в контексті цих інструментів, можливо, ви їх вже почали використовувати, і щось тут хочете запитати, теж це можемо ми обговорити. Дякую. Тут було питання в чаті одне від Мар'яни, коли ти показував інструменти, чи це інструменти лише для англомовних статей? Так, інструменти, які Demiana Tools, більшість, ну, вони для, наприклад, в контексті пошуку певних слів в статті, вони для всіх версій. Контропедія, наскільки я знаю, вона ніби стосується тільки англомовної версії, ніби всі інші, з усіма іншими можна працювати з усіма версіями, з різними мовними версіями Вікіпедії. Ну, це буде чудово, Антон, якщо давайте подивимося. Я перегляну там більше якихось таких питань. Ну, тут були доповнення щодо тих нюансів, про які прогалини контенту, наприклад, гендерні. Якщо так, то які інструменти радите? Ну, якраз от. Цю дослідницю, як вказував, вона займалася трохи цим питанням. Тут можна, які тут залежно від того, як ви хочете дивитися на це питання. Тобто, в даному випадку його можна робити і просто навіть якимось підставленням різних тема. Ну, тут знов-таки, тут треба зрозуміти. Наприклад, ми можемо зайти в категорію художники, да, і подивитися, скільки там представлено цих категорій осіб чоловічої статі і жіночої статі. Да, і це вже буде якраз, ну, да, от я в контексті гендерних питань, да, це якраз таке питання, чому там є великі художники, немає там великих художників, да? Тобто, і це потім реалізується в тому, відповідь на це питання реалізується через те, що там жінки не мали доступу для того, щоб реалізувати в сфері того мистецтва, яке визначалося високим мистецтвом, вони могли реалізувати в себе прикладному мистецтву, яке вважалося нижчим мистецтвом, наприклад. Ну, зараз цих вже рамок таких немає, але знов-таки таким чином можна проглядати ці речі. Це один такий варіант. І, наприклад, це можна зробити дуже просто, продивившись до категорій. Якщо тут вже знов-таки в контексті Вікіпедії, який об'єкт конкретно буде вас цікавити, і тут вже можна вже рухатись детально. Але це також може бути текстовий опис, лінгвістичний аналіз опису того, як пишуть про якусь конкретну особу. Да? Тобто тут можна і з цим працювати. І тому я би радив почати просто з конкретної сфери, яка вас цікавить, продивитися саму інформацію в того, що дає Вікіпедія, а потім рухатись далі, наприклад. Чи є ще щось? Тоді, можливо, Антон, як ви пропонували про моменти пошуку, може бути, буде важливим доповненням до самого якраз вебінару. Так, дякую. Дуже, дуже цікавий виступ, Євгене. Дуже, дуже було цікаво дізнатися про різні способи використання Вікіпедії для досліджень. Я можу доповнити зі свого боку, можливо, хтось не знає про те, як шукати перетинами різними темами у Вікіпедії. Допустимо, вам потрібно для чогось знайти, наприклад, робити список всіх депутатів Верховної Ради України, які народилися в Івано-Франківську, чи там, скажімо, список всіх українських письменниць, які народилися в 1950 році, або список всіх генеральних директорів американських компаній, які народились в штаті Техас, так? Тобто це якісь там рандомні приклади, які я вигадую. Але, допустимо, вам потрібно зробити список якихось тем, які відповідають певним критеріям.
Для цього можна використовувати Вікіпедію, і для цього можна використовувати, зокрема, Вікідані. Вікідані – це сестринський проєкт Вікіпедії, де це як таке централізоване сховище даних, централізований репозиторій даних на певну тематику, точніше на всі тематики. Я зараз покажу, як це виглядає. От, допустимо, у нас є стаття. Я знову ж таки відкрив якусь випадкову статтю про депутата. Кожна стаття прив'язана до елементу Вікіданих. Ви можете в меню перейти і подивитись. У Вікіданих зберігаються. Перше, Вікідані пов'язують між собою статті Вікіпедії різними мовами. Тобто, наприклад, ця стаття є англійською, російською і українською. Тут вони пов'язані між собою. І також в Вікідані зберігають централізовану інформацію про якусь людину. Наприклад, фотографія, так? Тобто, якщо умовно людина постаріє на 5 років, то можна буде змінити тут фотографію на нову, і вона централізовано зміниться в всіх статтях Вікіпедії і так далі. І якщо ми загалом подивимося на Вікідані, то вони складаються ось ця інформація, яка тут зберігається, складається з таких елементів, які називаються властивостями англійською мовою properties, і кожна властивість має значення англійською мовою value. Тобто, наприклад, властивість – це країна громадянства, а значення – це Україна. Властивість – це дата народження, а значення – 14 жовтня 1980 року. Так? Тобто, в Вікіданих є понад сотня мільйонів елементів про всі якісь різноманітні аспекти людського існування від людей до якоїсь рандомної наукової статті, яка була опублікована в квітні 1948 року. Так? Але, власне, я хотів показати, як можна шукати перетини між певними темами. На моєму прикладі, допустимо, ми хочемо зробити список всіх народних депутатів України, які народилися в Івано-Франківську. Для цього є інструмент, який називається Wikidata Queries. Постійно забуваю, як правильно це слово англійською вимовляти. Тобто сервіс запитів до Вікіданих. Його можна використовувати з використанням мови SparkQL, але якщо ви не знаєте її, то насправді можна використовувати інструмент Query Builder, який значно простіший і такий значно більш юзер-френдлі. І тут можна робити пошук за певними критеріями з допомогою ось цих ось властивостей і їхніх значень. Тобто, допустимо, я хочу зробити список всіх народних депутатів України, які народилися в Івано-Франківську. Відповідно, мені потрібно вказати два критерії. Так? По-перше, всі народні депутати. По-друге, щоб вони народилися в Івано-Франківську. Відповідно, я шукаю, яка властивість в Вікіданих відповідає за те, що людина є народним депутатом. Тут можна просто прокрутити, подивитися, що властивість називається англійською мовою position held, позиція, і можна скопіювати її номер і вставити. І, відповідно, її значення мені потрібно вказати народний депутат України. Я теж переходжу, копіюю номер і вставляю, що це народний депутат України. Отже, це буде перший критерій, тобто народні депутати України. І другий критерій, мені потрібно, щоб людина народилася в Івано-Франківську. А тут я шукаю, так, для прикладу, яка властивість відповідає до те, де людина народилася. Людина народилася, так, ось тут place of birth англійською, місце народження, властивість номер P19. Можна вставити її сюди. І значення value Київ. Можна просто тут якесь інше місто, можна просто пошуку по Вікіданих зверху знайти Київ і скопіювати його номер і теж сюди вставити. Ні, перепрошую, я хотів Івано-Франківськ показати, щоб було простіше. Так, Івано-Франківськ. Івано-Франківськ. Вставляємо значення сюди. Отже, критерій 1 – позиція, народний депутат України, критерій 2 – місце народження Івано-Франківськ. І я запускаю цей запит. Ось система мені
зробила список всіх народних депутатів України, які народились в Івано-Франківську. Це лише такий простенький приклад, але загалом цей сервіс просто хочу порекомендувати для досліджень якихось, як досліджень Вікіпедії, так і, в принципі, загальних досліджень. Для пошуку перетин між темами може бути корисно. Теж надішлю посилання в чат. Дякую, да, я чув про, ну, не знаю про які дані, теж там дивився, але, звичайно, оцієї такої роботи, як з повноцінною базою, так, не знав, тож дуже дякую за це. І я так розумію, що там теж якісь такі більш, можна, додаткові нюанси писати, тобто можна також зробити протилежне, тобто вибрати всіх, хто не народився, чи цих, хто не депутатів Івано-Франківську, наприклад, да? Тобто, Так. що іноді буває зручно, знов-таки відібравши, да, якби відсівши тільки конкретних людей, що теж може бути важливо для деяких досліджень. От, супер, дякую. Так, я зараз скину ті посилання, які я виділив в чат, щоб теж було доступно для всіх. І я просто ще хотів сказати, чому важливо нас, бо я так от досліджуючи цю тематику, я з однієї сторони бачу, що є, ну от дослідження Вікіпедії з точки зору політики, воно досі актуальне, і дуже багато з точки зору дискусії це теж актуальне, і деякі інші дослідження вони стають все менше і менше. Але ми теж можемо подумати про цю ситуацію. От зараз да, активно використовується штучний інтелект, там, наприклад, ChatGPT чи подібні сервіси, якраз для отримання інформації, збору чи формування знань. Там, скільки я останнім часом від студентів отримую робіт, пов'язаний з цим, на жаль, не? От, іноді це зустрічається, але от теж ми можемо думати, звідки він бере цю інформацію. І якщо це перший результат пошуку, то ми розуміємо, що він бере це, скоріше все, це буде інформація взята з Вікіпедії. Тобто цей, чому є важливим аналізувати цей зміст в цих випадках. Тобто, тому що це сформований зміст, і тут я, звичайно, не заходив в такі трохи філософські глибини, тому що можна було подивитися на Вікіпедію з точки зору там Мішеля Фуко і його розуміння, що таке епістема, тобто формування знання і того, що типу, будь-який концепт є історичним, та не певний аспект генеалогії. І якщо от послуговуватись цим підходом, то фактично, да, будь-які знання є, ну, що насправді так і є, воно є сформованим історично в контексті певного періоду, і якщо це знання презентоване в цифровому просторі, це так само. Тобто, тому цю сферу можна, ну, і треба насправді досліджувати. Ну, в тому числі, да, тут було запитання насправді важливе, да, про те, як з чого почати, які інструменти порадити, те, що було від Мар'яни. Але це завжди, коли ви вибираєте якусь таку сферу, вам потрібно собі поставити ще багато інших запитань, тобто зрозуміти, що конкретне, як це я можу побачити, що мені тут цікавить, і потім вже рухатись цим інструментом. Да? Тобто, і тут дуже часто іноді такі ресурси, як Вікіпедія, можуть просто бути для перевірки своєї гіпотези. Да? Можна продивитися, зробити таке дослідження, продивитися ці різні мовні версії, щоб зрозуміти, чи знайти знов-таки тему свого дослідження. От тому іноді цифрові ресурси вони як засоби фіналізації знань, іноді як початку, да, формування цих досліджень, іноді вони є частиною всіх цих процесів. Тут залежно від того, які ви питання собі ставите. От, і дуже часто саме це стосується правильності питань і чи їх акценту. От, тож сподіваюся, що сьогодні ви віднайшли для себе щось цікаве, і, можливо, щось в цій сфері будете використовувати. Принаймні, я буду дуже радий, якщо вам це було корисним. Тож ще раз дякую за увагу, і якщо більше питань у нас немає, то ми можемо завершувати.